Важко уявити життя без медицини. Споконвіку здоров'я цінувалось понад усе. Утім, буває, що проблеми з ним починаються з маличку, точніше від самого народження. Немовлят, які ще кілька десятків років тому залишались сам на сам із своєю хворобою, нині рятують завдяки професійним знанням та сучасним технологіям. Пацієнти надзвичайно складні, тому що це пацієнти, які нам нічого не можуть сказати. Ми мусимо орієнтуватися тільки на їхні показники, тільки на лабораторні дані і використовувати всі наявні технології, які дозволяють нам проводити лікувальний процес. Дуже приємно, коли діти приходять там через рік, через два, мами їх проводять за ручку, можуть подякувати нам і нашим всім працівникам. Яким би ти не був лікарем, тобі завжди важко працювати, тому що треба обдумувати, від тебе залежить життя не тільки тепер, а й в майбутньому. Оволодіти професією, кажуть самі медики, нелегко. Та ще важче прийняти відповідальність за людське життя, а надто дитяче. Для медиків це вже не робота, а покликання. Вихажуємо ми зараз дуже маленьких дітей, які народились з вагою 500 грамів і з терміном гестації 22 тижні. В нашому відділенні сама маленька дитинка була 460 грамів, яку ми виходили, і вона була виписана додому. Складність нашої роботи, я повинна сказати, що то є великий кропотливий труд не тільки лікарів, але й середнього медичного персоналу. Незалежно від погоди та дня тижня карети швидкою курсують областю. Практично щохвилини хтось потребує невідкладної допомоги чи кваліфікованої консультації. Ми працюємо цілодобово, працюємо щорічно, я маю на увазі в будь-яку пору року, в будь-який час доби. І це відкладає відбиток на нашу роботу, тому що незалежно від того, йде сніг чи дуже ярко світить сонце, ми зобов'язані виїхати на будь-який виклик в будь-яку точку нашої області, що ми і робимо. Лікар швидкої допомоги повинен мати знання майже з всіх галузей медицини, тобто орієнтуватись і в кардіології, і неврології, і пульмонології, тому що передбачити ті ситуації, в які попадає зазвичай бригада швидкої допомоги, дуже важко, а тому орієнтуватись повинен майже у всіх таких вузьких спеціальностях медицини, які є. Ну і, звичайно, в невідкладних станах. Втім, у роботі лікарів вистачає і приємних моментів. Адреналін у кожного, на кожному виклику. Але є адреналін негативний, є адреналін позитивний. Є і пологи на дому, бригади становляться хрещеними батьками тих чи інших. Нещодавно, тиждень тому, народилася дитинка у нас. Це позитивно. Десь місяць тому, окрім того, наші бригади, ви знаєте, що Хмельницька станція – це не тільки но бригади в місті Хмельницькому, а це й бригади, які є в районах. А загалом лікар – одна з найдавніших, найважчих та й найпотрібніших професій. Адже здоров'я – це найцінніший скарб, і саме медики повинні допомагати його оберігати.